Розповідайте, коли ласка, за що вас затримали? Меня затримали за то, что я выполнял свою непосредственную працу. Я здымал эти митинги, и тому затримали, якби. Як вас поймали? Прийшли до хати, пильнували біля хати, покуль хтось прийде, або хтось вийде з хати. Ну і так здарилося, що супруга прийшла, і якби вони зловили, вошли у хату. Як відбувався суд? Суд відбувався зовсім дивно, суд був по скайп, і цілком немагчимо було щось сказати, бо скайп весь час обривався. Ось. Ну, відомо, що там видовочно було, що я працював, і для суддя полічило по-іншому, так що тут навіть судом це назвати тяжко. А як було в Ічу? В принципі, доволі нормально, то есть зрозуміло, що це не санаторій, але поводили себе доволі коректно співпрацовники. Єдине, що у них вже зношено зовсім, там обсталювання, там матраці, подушки, але так більше нормально. Ну, я чув, що там некие были камеры такие огульные, то есть по 4, по 8. Есть по 8, по 10 человек есть камеры, разные камеры. То есть, мы сидели там и в троих, и в шестёх, так что... А вы казали, что там бачили знакомых и некие катования были? Да, были хлопцы, яких катовали, привезли одно збитими, другий розповідав, що йому волоси отрізали, рот запихували у автозаку. Так що такі випадки були, але ж я всіх не мог бачити, я ж тільки бачив тих, хто со мною трапляли. А вы можете сказать, что наше СТВ буде, хто з этих героїв что-нибудь розповідати? Будем бачить ці ні? Я думаю, что это их решение, не наше, то я думаю, что, конечно, коли не погодятся, мы розповідемо, як это, покажемо, як це все відбувалося, менавіта як зараз міліція себе поводить. Зараз присуд 13 сотень до нашего коллеги Владимира Лапцевича. Что вы можете сказать? Я могу сказать, что это зовсім это выходит за рамки и нормальной свідомості, и закона. Чоловік виконував постійні функції по заданню редакції, знаходився там, і він працював. Тобто зараз йде до того, що просто обмежування на професію вводиться міліцією безпідставно і незаконно. Ну, як ви далі будете працювати? Будемо далі працювати, будемо здимати, не глядячи ні на що, не глядячи на репресії, на всі ці, будемо далі працювати, будемо здимати і доносити нашому громадству правду, що відбувається в нашій країні і в нашому місті. Только что схиляли Надю, чтобы тебя отпустили.